Сухопутні війська Житомира у повній бойовій готовності. Солдати 95-ї аеромобільної бригади щодня тренуються і відточують свою майстерність, аби бути готовими стати на захист країни. Тут службу проходять виключно контрактники, майже всі мають бойовий досвід, більшість виконували миротворчі місії у гарячих точках світу. Про військові будні 95-ї аеромобільної бригади у матеріалі Ольга Сольвар. На контрольно-пропускному пункті блокпости із бронетранспортерами. Патрулі зі зброєю та у бронежилетах контролюють периметр військового містечка. Зі строковиками у 95-й аеромобільній бригаді попрощалися минулої осені. Тут служать виключно контрактники. Конкурс – 4 юнака на місце. Не потрібно вже нікого просити, нікого не потрібно заставляти. Ці люди прийшли сюди добровільно, ці люди знають, навіщо вони сюди прийшли, вони готові виконувати свій громадянський, військовий і конституційний обов'язок. 11 місяців на рік тут іде бойова підготовка. Що саме відпрацьовують, військові тримають у секреті. Втім, запевняють, в силі дати відсіч усім видам сучасних загроз. Кожен робочий день починається з часу фізичної підготовки, це 50 хвилин, згідно графіку. Підрозділи відпрацьовують питання прискореного пересування, це біг на різноманітній відстані, питання рукопашного бою, питання силової підготовки, згідно графіку. Крім того, раз на тиждень проводиться марш-кидок на відстань 5 кілометрів, крім того, всі переміщення на полігони для виконання навчально-бойових завдань, це піший марш на відстань від 12 до 18 кілометрів. Специфіка бойового застосування десантних підрозділів полягає у виконанні завдання в тилу ворога. Мова йде про ведення десантно-штурмових і аеромобільних дій. Наші солдати беруть участь у навчаннях не лише на території України, а й за її межами. Я служу в 13-му мембатальйоні вже 14 рік. Виконував миротворчі місії Косово, Ірак. Майже всі військовослужбовці нашої бригади мають досвід спілкування з військовослужбовцями і спільного виконання завдань з військовослужбовцями Збройних сил інших країн світу. Ми маємо досвід міжнародних навчань. Штаб бригади повністю інтегрований і готовий працювати у складі штабів національних, в тому числі і армії провідних країн світу. Особовий склад 95-ки перебуває у повній бойовій готовності. Стосується це усіх десантних частин українського війська, кажуть командири. Звісно, рідні військовослужбовці хвилюються, але розуміють, що відповісти на ворожі зазіхання – обов'язок їхнього чоловіка, батька, сина. Мама, звичайно, новини дивиться, переживає, але нас, як би сказати, на самом деле, у нас все добре, нічого такого не відбувається. Саме у цій частині служив герой України молодший сержант Василь Мельник, який у листопаді 2002 року ціною свого життя врятував парашутиста під час десантування. Пам'ятаючи його подвиг, військовослужбовці 95-ї бригади за будь-яких умов готові відстоювати честь блакитного берета та України. Ольга Сольвар, телеканал «Віта».